Семеро молодих породіль відмовилися від своїх малюків протягом минулого року. Дві гори матусі злякалися інвалідності, з якою на світ з'явилися їхні діти. Про це на ранковій нараді з мером повідомила начальник міського центру сім'ї дітей та молоді. При пологовому будинку вже більше 4 років працює соціальний центр, який надає психологічні консультації. Психологи переконують, більшість жінок відмовляються від малят, бо не мають чим їх забезпечити. Жінки не готуються до появи маленької дитини. Велика кількість залежить цих відмов залежить від економічного ризику. Вони не створили умови для того, щоб дитина вижила хоча б до року. Не те, що не придбають, так сказати, не придбали для них якихось побутових речей, там ванночки і так далі, будуть гроші, так сказати, все це буде куплено. Але коли ми приходимо до квартири, або так сказати, мої колеги приходять в районних центрах, до будинків в селах, там просто жахіття. Зараз кількість покинутих дітлахів зменшується, переконує головний лікар Чернігівського міського пологового будинку Василь Гусак. Телефоном він повідомив, що найбільше дітей, від яких відмовлялися мами, медики зареєстрували в 2008 році. Тоді за рік таких маленьких було більше 10. Нині в пологовому уже є одне маля, якого мама не хоче. А загалом протягом 1,5 місяці нового року на світ з'явилося майже 400 маленьких чернігівців – хлопчиків на 50 більше.